Шановні друзі, триває 37-ма доба активної фази російсько-української війни. Загальна воєнно-політична обстановка довкола України контролюється керівництвом України і командуванням Збройних сил інших сил оборони. Головна новина на сьогодні полягає в тому, що противник ніяк не може розпочати наступальну операцію по оточенню нашого угруповання в зоні ООС, поки він завдає лише ракетних, артилерійських та офіційних ударів, що може свідчити про неповну його готовність діяти на землі. Так що наш прогноз на теперішній день обережно оптимістичний, хоча там ще може бути важкі бої. Досі тримається Маріуполь героїчно, і командування завдає певної допомоги, про яку рано казати, але Маріуполь пам'ятають, Маріуполю надають ту допомогу, яка можлива в теперішній дуже непростій ситуації. На київському напрямку противник здійснює часткову ротацію з відведенням військ і перекиданням їх в зону ООС. Але йому не вдається утримати заслонами ті ділянки і райони місцевості, які вони хотіли б утримати. Щоб забезпечити цю ротацію, наші війська женуть його як на північному заході, так і на північному сході, відсуваючи противника подалі від Києва. І роблячи практично неможливим якусь там штурм Києва повторне або щось на той кшталт, ми звільняємо нашу землю, відганяємо ворога. Так само окремі контратаки Збройних сил України чинять на Харківському напрямку. Продовжуються тактичні дії наших військ проти оборони противника на Херсонському напрямку. В цілому ситуація для нас оптимістична. У відношенні 55-45. Але противник продовжує здійснювати удари повітряні і ракетні по нашим об'єктам критичної інфраструктури, воєнної промисловості, воєнні об'єкти. І, звісно, продовжує нищити житлові квартали, на жаль, і в Маріуполі, і в Харкові, і в Чернігові, яке зараз противник намагається перетворити на другий Маріуполь. Але я думаю, що ми впораємося. З Черніговом досі зберігається сухопутний зв'язок, надходить і військова, і гуманітарна допомога, і мешканці мають змогу виїхати з міста. Окрему подяку хочеться оголосити співробітникам з Укрзалізниці, з яких деякі загинули, виконуючи свій обов'язок по евакуації людей. І ми низько вклоняємо голову щодо пам'яті і шани цих людей. Укрзалізниця працює практично бездоганно, надаючи допомогу Збройним силам України, і економіки України, і населенню України, нам з вами. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Дякую вам за увагу. Все буде Україна.